Добрий вечір! В ефірі Суперлото! І сьогодні наш джекпот становить $14,338,742. Трошка місця до початку довільно оборот 1А, купати номер 1, і ми розпочнемо 2567 розіграш. І я попрошу вас увіпнути цей лототрон. Щасти вам! Кулька під номером 31, номер 29, номер 33, номер 7, номер 17, номер 44. Стоп, лототрон! Сьогодні наш розіграш закінчено. І так, 30 мільйонів, $14 million придбали в онлайні на межі слова білета 0008406. Вітаємо, ви виграли $13 million. Я вам всіх поздравляю.